на 7/7 пригоди всім. Президент Франції Еммануель Макрон, який зустрінеться у Берліні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. А пізніше знаю, що до них приєднається сьогодні ще й прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Так от, кажуть аналітики, що вони будуть обговорювати підтримку України. І знаєте, дійсно, я б хотіла, щоб вони говорили не просто про підтримку України, а щоб вони були більш рішучі зараз всі налаштовані, зокрема, не тільки пан Макрон, власне, і щоб вони все ж таки розуміли, що поки там у великих кабінетах вони зараз вирішують, яку зброю нам надавати, а чи потрібні нам ракети дальної дії чи ні, тут, в Україні, українці продовжують вмирати, тому що поки що ми не можемо самі власноруч зупинити кривавого диктатора. Тому ця зустріч, яка сьогодні відбуватиметься в Берліні, вона важлива. Я нагадаю, це перша зустріч цих трьох лідерів, відколи Туск знову став прем'єр-міністром Польщі. Тому дійсно не знаю, про що вони там говоритимуть, і, можливо, напередодні цієї зустрічі лише хочу сказати, що президент Франції Еммануель Макрон застеріг західні держави від прояву будь-яких ознак слабкості щодо Росії, повторивши свою позицію про те, що не можна виключати введення західних військ в Україну. Ми знаємо, про це заявляв Макрон в інтерв'ю французькому телебаченню. А, власне, він зауважив, що направлення сухопутних сил зараз не стоїть, власне, на порядку денному, але Європа повинна залишити всі варіанти відкритими на випадок поширення війни. Тож, звісно, позиція Макрона щодо можливості направлення військ в Україну посилила зараз напругу серед лідерів європейських країн. Знаємо ж ми також, що Шольц, приміром, раніше категорично заперечував будь-які дії, які можуть безпосередньо залучити Німеччину до війни в Україні. Тому цікаво, чи може змінитися його думка зараз, та й не тільки його, а й лідерів інших європейських країн. Цікаво, як Макрон буде переконувати сьогодні Шольца і Туска все ж таки стати більш рішучими в плані підтримки України, тому що, нагадаю, ці страшні атаки, які тривають, і намагання росіян стерти міста України з обличчя землі і вбити ще більше українців для того, щоб вкотре показати, мабуть, своєму світу всьому, що Путін, він таки не зупиниться ні перед чим, і він продовжує зараз ось так от терористично обстрілювати Україну. І мені здається, що кадри і сьогоднішні з Одеси, і кадри з інших українських міст, зокрема і Сумщини, Чернігівщини та інших міст, які щодня обстрілюють росіяни, повинні також бачити європейські лідери, які, можливо, зараз в ці хвилини вагаються. Вагаються і, знаєте, все, що думають, а чи, можливо, не наражаємо ми свої країни зараз на небезпеку підтримкою України? Ні, ви їх не наражаєте на безпеку, навпаки, наражаєте на небезпеку ви всю Європу тоді, коли ви не підтримуєте Україну, коли ви зволікаєте з постачанням зброї та боєприпасів. Бо якщо Україна не встоїть, якщо силам оборони України не вдасться стримати ворога зараз тут, у нас, на нашій землі, то вони полізуть до вас. А їх як таргани багато, і вони не зупиняться ні перед польською землею, ні перед німецькою, ні перед французькою. І мені б дуже хотілося, щоб європейські лідери це усвідомлювали. Щоб ось ці трагічні новини, які щодня нам доводиться крізь білі сльози озвучувати у прямих ефірах, вони також для них були не просто черговими, знаєте, новинами і статистикою, яку вони щодня отримують. Я думаю, вони її також отримують і бачать у якихось там звітах чи у повідомленнях засобів масової інформації. Щоб для них це було чимось більшим. І щоб вони таки розуміли, що коли ми кажемо, що нам потрібна зброя, то ми це кажемо не просто так. І коли за понад 2 роки повномасштабної війни ми все ще продовжуємо боротися, це теж про щось означає. І це також свідчить про те, що ми намагаємося, що є сил, тримати тут тил, тримати фронт і стояти і боротися далі. Але, звісно, нам потрібна підтримка, нам потрібна допомога. Тому я також принагідно нагадую всім, хто дивиться наші ефіри, всім, хто знаходиться зараз за кордоном, якщо у вас є така можливість, не забувайте, що навіть перебуваючи за кордоном, ви можете долучатися до зборів на потреби Сил Збройних Сил України. Зараз ви бачите на екрані QR-код, відсканувавши який, ви можете перейти за посиланням та задонатити будь-яку суму, яка є у вас, і яку ви можете сьогодні віддати Збройним силам України для того, щоб їм було ще легше і простіше
вибивати ворога з нашої землі. І, звісно, перейшовши за цим QR-кодом, ви можете також на сайті 24 каналу побачити, які актуальні збори нашого фонду нині є, щоб знати, куди безпосередньо ви донатите. Тому що я хочу нагадати, що завдяки глядачам 24 каналу нам вдається закривати величезні збори, вдається допомагати і прикордонникам, і силам оборони. І принагідно я завжди вам дякую за це. І, звісно, дякую за те, що ви донатите не тільки, коли про це нагадуємо ми тут у прямих ефірах, а ви робите це за покликом серця.